Терор мирного населення Харківщини з боку російських окупантів триває. Вчора ворог обстріляв індустріальний та Немишлянський райони Харкова, внаслідок чого п'ятеро людей отримали поранення. Зараз вони перебувають в лікарні та отримують усю необхідну допомогу. Їхній стан стабільний, загрози життю немає. Вночі Харкову намагалися завдати ракетного удару, але наші ЗСУ зробили все, щоб білгородський гостинець від сусідів загубився дорогою. Потерпілих немає. Росіяни завдавали постійних артилерійських ударів по населених пунктах Харківського, Богодухівського, Ізюмського, Чугуївського районів області. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Протягом доби в Харківській області поранення від російських обстрілів отримали п'ятеро мирних мешканців. Двоє людей в Харківському районі, одна людина в Богодухівському, дві людини в Ізюмському. На жаль, в Слатиному Харківського району загинув 55-річний чоловік.